Друзі, всім привіт! З вами «Залюблений в історію». Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже страшну тему, якщо чесно. Особисто я, готуючи цей випуск, дуже сильно боявся цієї теми, тому що, як на мене, тема про маніяків є дуже страшною. Сьогоднішній наш герой – це найстрашніший маніяк в історії України. Анатолій Онопрієнко вбив 52 людини, із них 11 дітей. Просто уявіть, півсотні людей вбила одна людина. Хоча, на мою думку, його людиною називати не можна. Це просто сатана, яка прийшла до нас на землю. На мою думку. Анатолій Онопрієнко розпочав свою серію вбивств у 1989 році. Тоді він розстріляв людей, які сиділи в машині та продавали черешню. Всього за два місяці 1989 року Онопрієнко вбив, увага, 9 людей. За два місяці. Якщо чесно, мені до сих пір важко це просто уявити. Після цього він втікає до Німеччини, а згодом до інших країн Європи. Він думає, що його шукають. Але у 1995 році він повернувся. І коли повернувся, він зрозумів, що його ніхто не шукає. Тобто він зрозумів, що він спокійно може продовжувати вбивати людей. Загалом, за період 1995-96 років Онопрієнко вбив 43 людини. Мені особисто запам'яталась одна історія, коли він зайшов в дім, вбив сім'ю і залишилася тільки одна дитина. І, як він казав на суді, щоб не залишати дитину сиротою, він її добив. 22 березня 1996 рік. Останній день, коли Онопрієнко вбив людей. Він вбив 4 людей та одну собаку. Брати от этот вот 95-6 год, коли я вот стріляв 43 чоловіка, то это не есть самая сложная жизнь, если, как говорится, там самая какая-то необычная жизнь. Это была самая обычная охота на людей всего лишь. Только на людей. Единственная вот разница между зайцем и там волком, а здесь была охота на людей. Цікавий факт. Під час слідчого експерименту на Онопрієнка надягали бронежилет. Так як міліціонери боялися, щоб над Онопрієнком не вчинили самосуд жителі. Так як жителі тих регіонів, де вбивав Онопрієнко, просто його ненавиділи і готові були самі його стратити. Онопрієнкові дуже повезло, так як на той момент, кінець 90-х, Україна йшла в Раду Європи. І в Україні вже діяв мораторій на заборону смертної кари. Тому Онопрієнку замість смертної кари зробили довічне ув'язнення. Навіть президент України Кучма просив Раду Європи, щоб вона дозволила стратити Онопрієнка. Але дозволу не отримали. Я не бачу другого наказання, крім смертної казни. Я готов обращаться во всі міжнародні організації, тому що такі нелюди не повинні бути на нашій землі. Тому вирок замінили на довічне ув'язнення. До речі, цікавий факт. Онопрієнко завжди вбивав в одних черевиках. І саме за черевиком слідчі зрозуміли, що всі вбивства робить одна людина. Онопрієнко сам по собі був не зовсім адекватною людиною. В тому плані, що якщо на карту України накласти всі місця його вбивств, то ми отримаємо незавершений хрест. Навіть в залі суду Онопрієнко в себе на лобі намалював хрест. Він зробив ось так. Якщо чесно, мене взагалі від цього всього просто мурашки йдуть, так як я не розумію взагалі, як так можна і як можна бути взагалі таким жорстоким. Також не ясні його мотиви, тобто для чого він вбивав. Особисто він пояснював своє вбивство тим, що йому нібито щось всередині казало, що іди вбий, іди закатуй, іди замуч. Але він типу казав, що він намагався противитись цій силі, але все ж таки ця сила перемагала. Але це його пояснення. І ми маємо розуміти, що він несе повню маячню. Маємо розуміти, що він де-факто неадекватна людина абсолютно. Тобто в нього реально проблеми з мозком. Слідчі пояснюють, що Онопрієнко вбивав через те, що хотів цих смертей. Тобто він дивився, як люди помирають, і він від цього отримував задоволення. Під час того, як Онопрієнко був в тюрмі в Житомирі, він дуже сильно змінився, за словами тих людей, які там працюють. Тобто він був спокійний, тихий. До нього ніхто не ходив, він був сам. Від телевізору він відмовився, читав книжки, газети і так далі. Займався спортом. Онопрієнко помер у 2013 році в тюрмі в Житомирі від проблем з серцем. Похорони його, до речі, спонсувала держава. За них заплатили 500 гривень. Під кінець хочеться сказати, що взагалі теми з маніяками дуже спірні та дуже страшні. Так як ці люди, вони взагалі не розуміють, що вони роблять в більшості випадках. Тобто, в більшості випадках ці люди реально неадекватні, абсолютно. Якщо дивитися не тільки на цього Онопрієнка, а й на інших вбивців. З іншого боку, ми маємо бути обережними, так як ці маніяки дуже не тупі люди, і вони ходять між нами. Тобто, звичайна людина, яка може здаватися звичайною, може бути маніяком. І ми навіть це не запідозримо.
Тому, будь ласка, будьте обережні і тримайте себе в безпеці. А Онопрієнко нас завжди увійде в історію як один із найкривавіших маніяків в історії людства. Також він є найкривавішим маніяком в історії України. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на цей канал та ставте лайки. Тут буде виходити багато цікавих відео на тему історії та політики. Також підписуйтесь на мій TikTok, посилання в описі, та на Instagram, посилання також в описі. Гарного дня!